Замість сміття більше урн. Активісти соціального проєкту «Я прибираю» зареєстрували петиції, де просять зобов'язати власників магазинів ставити урни для сміття біля входів. Також пропонують створити електронну карту. На неї кожен самостійно зможе додати точки, де контейнерів не вистачає або немає взагалі. І головне, представники проєкту «Я прибираю» вже склали власний список адрес, де просять встановити баки для сміття чи невеликі урни. Наголошують на тому, що найбільше від сміття потерпають підходи до зелених зон лісів і посадок. Зараз автори проєкту мають адреси по 8 районах міста. Найменш активними поки що є мешканці індустріального району. Щоб петицію розглянули на сесії міської ради, потрібна 1000 голосів. Станом на тепер зібрали понад 300. До закриття або затвердження петиції ще є 60 днів. У людей є потреба викидати сміття у відповідні ємності. Але цих ємностей не вистачає. Це входи в ліси, це в нашому районі, Новокадецькому, також це в Самарському районі. І є і в парках не вистачає урн, люди писали, і на тротуарах. І я помітила, що навіть в школах це комунальний заклад, це трошки інший департамент, але лише два контейнери десь на 20 гектар площі шкільної – це дуже мало. І, звичайно, коли люди йдуть, і, ну, вони, а особливо діти, ну, вони можуть кинути сміття, щось собі під ноги, а потім, звичайно, що приходиться це прибирати.